Візит заступника держсекретаря Угорщини Пейтера Сіладі на Закарпаття. Соціально-культурне товариство «Дачія» організувало міжнародний симпозіум у Нижній Апші. Трунік – справжній Миколай у словецьких собранцях. Соціалізація ромів Ужгорода. Гості, на яких завжди чекають – австрійський святий Миколай на Закарпатті. Вітаю! В ефірі програма «Від суботи до суботи». В студії з вами Катерина Лазаревич. І протягом наступних 30 хвилин ви дізнаватиметесь про події, що відбуваються в житті національних меншин краю. Тож, до вашої уваги, огляд коротких новин. Німецький федеральний фонд дошкілля надає стипендії висококваліфікованим випускникам вищих навчальних закладів у країнах Центральної та Східної Європи. Заявки на престижну стипендіальну програму можуть подавати також кандидати із України. У Мукачівському замку Паланок відбулось урочисте відкриття благодійної виставки дитячих робіт під назвою «Кольорові вуха». Це спільний проєкт учнів Ужгородської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 4 з поглибленим вивченням словацької мови та вихованців Мукачівської школи-інтернату для сліпих та слабозорих дітей. Під час майстер-класу по живопису діти намалювали цікаві полотна для благодійного аукціону. Ініціатором та модератором акції був словацький вчитель Ян Коханіч. Творчий захід підтримали відомі закарпатські та словацькі художники. Нещодавно в Ужгородському культурно-історичному центрі «Совине гніздо» протягом 3 днів тривала виставка сучасного закарпатського мистецтва під назвою «Прощавай слово». В експозиції було представлено живопис, графіку, фотографії, об'єкти та інсталяції. Куратор виставки Тарас Табака зауважив, що цією виставкою ми підсумовуємо цикл попередніх групових проєктів сучасного закарпатського образотворчого мистецтва і розпочинаємо нову трилогію в історію його самоусвідомлення. Організатори в оцінках сучасного інформативного світу для початку запропонували просто замислитись над розділенням таких понять, як інформація та зміст. З офіційним візитом відвідав Закарпаття Пейтер Сіладі, державний секретар з питань національної політики Угорщини, який подарував сучасне шкільне обладнання сільськогосподарському училищу села Тисобекінь, а також кілька реконструйованих навчальних залів. Окрім цього, політик відвідав Берегівський інститут, де привітав тих 30 підприємців, які в рамках програми «Угорські сім'ї-підприємці» отримали фінансову підтримку в розмірі 14 мільйонів гривень. Sziladi Péter nemzetpolitikáért felelős helyettes államtitkár kárpátaljai látogatása Beregszászban kezdődött. A politikus a helyi magyar főiskolán köszöntötte azt a 30 vállalkozót, akik a külhoni magyar családi vállalkozások éve program keretében mintegy 142 millió forintos támogatáshoz juthattak. A külhoni családi vállalkozások éve 2017-ben ebben az évben zajlik, most az őszi körúton veszünk részt, azoknak a nyertes pályázóknak tartunk most egy előadást, egy szakmai képzést, akik pénzügyi támogatást nyertek ezen a pályázaton. Fontos az, hogy az itt élő vállalkozók meg tudjanak erősödni, mindezt magyar alkalmazottakkal tegyék, illetve magyar nyelven tudják végrehajtani. Ehhez nyújtunk mind támogatást, egyrészt anyagi, másrészt pedig szakmai támogatást. Ez a program az egész Kárpát-medencében zajlik. Itt Kárpátalján 30 nyertes vállalkozóról tudok beszámolni, mindegy 142 millió forint értékben nyertek támogatást. Az összprogramunk összesen 888 millió forintból valósult meg. Soron elmondhatom el azt, hogy minden ötödik pályázó nyert valami ilyen módon támogatást ebben a programban. Szilágyi Péter szerint a magyar kormány számára fontos, hogy ne csak halat, hanem hálót is adjon a kárpátaljai vállalkozóknak, azaz szakmai támogatást is nyújtson a fejlesztési tervük megvalósításához. Én a Metlen Gábor a labnál pályáztam, a fiatal vállalkozásnál együttműködési pályázat. A Royal Beauty Kárpát Kupa szépségipari kiállítás és verseny programjai megszervezésére kértük a pályázatot. Nagyon-nagy örömökre megkaptuk, és ezért hálás vagyok a magyar kormánynak. Én imádok itt élni Kárpátalján, ez a mi hazánk, ez a mi szülőföldünk, és nagyon-nagyon büszke vagyok arra, hogy egyre több fiatal
gondolja azt, hogy itt fog maradni, de ez nyilván abban nyilvánul meg, hogy nagyon sok anyagi támogatást is kapunk a magyar kormány részéről, többek között én is, és hálásak vagyunk ezért. A Nemzetpolitikai Államtitkárság kvázi a fenntartója ennek az intézménynek. Az államtitkár ezt követően Karácsfalvára látogatott, ahol részt vett a Sztojka Sándor görögkatolikus líceum karriernapján. Itt elmondta, hogy a magyar kormány továbbra is elvárja Kijevtől, hogy az ukrajnai magyarság számára biztosítsa az anyanyelvű oktatást. A 14 évvel ezelőtt alapított intézményben 4 évfolyamon 100 diák tanul, kizárólag az anyaországi támogatásnak köszönhetően jó körülmények között. Az elmúlt 7 évben óriási fejlesztéseken ment keresztül az intézményünk. Hála Istennek, hogy minden adott ahhoz, hogy egy itteni diák, mind a 100 diák méltó körülmények között tanulhasson magyarul. Hála jó Istennek, hogy az államtitkárság ezt felismeri, folyamatosan támogatja, és mindent megtesz annak érdekében, hogy ez az intézmény megmaradjon. A magyar kormány 291 millió forintos támogatásából az intézmény nemrég új tornatermet és tanúszodát kapott. A diákok fontosnak tartják, hogy továbbra is az anyanyelvükön tanulhassanak. Nagyon örülök annak, hogy ilyen színvonalas az oktatás, mivel a magyarul megértem mindent, amit szeretnék tudni, és sokkal előrébb fogok tudni majd jutni az életben, mert jobban fogok tudni tanulni, és szeretnék majd a magyar anyanyelvemen dolgozni is. Azért hittem be licenciumba, mert eleve magyar hazanyelvem van, meg hogy nagyon felszerelt, jobban tanulok, mint a más iskolában, és ha felnőtt leszek, ugye pap szeretnék lenni. Ungváron szeretnék folytatni tanulmányaimat. Egy újabb fejlesztést tudtunk végrehajtani. Karácsfalva után Szilágyi Péter a tiszabökényi mezőgazdasági tankombinátban adott át korszerű taneszközöket, valamint több felújított szaktantermet. Hűtésrendszertől elektromos hálózatig minden. Teljes belső felújítás volt, itt is, itt az teljes egészében nyílászáróktól minden cseréje volt. A magyar kormány az elmúlt években 5 szakintézmény fejlesztéséhez járult hozzá Kárpátalján, mintegy 130 millió forint értékben. Szilágyi Péter szerint a fő cél az, hogy a piacképes szakmához jutás mellett segítsék a tanulókat a vállalkozóvá válásban is. Асоціація румунів Закарпаття «Дачія» велику увагу приділяє збереженню історії та культурному надбанню румунів Закарпаття. На шпальтах єдиної румунської газети в нашій області «Апша», що відзначала 15-річний ювілей під час міжнародного симпозіуму, свої статті про історію краю друкують на оковті Закарпаття та Марамуришу Румунія. La Slatina, în sala polivalentă a unui prestigios local, a avut loc un eveniment deosebit. Simpozionul internațional, organizat de către Uniunea Regională a Românilor din Transcarpatia, Dacia, realizat cu sprijinul Ministerului pentru Românii de Pretutindeni, având ca teme ziarul Apșa, unica publicație românească din Transcarpatia și 70 de ani de la deportările românilor din Apșa de Jos. Participanți la conferință au fost personalități în istorie, muzeografie, diplomație, intelectuali, primari, președinții asociațiilor românești, oaspeți de seamă din Baia Mare, Sighetul Marmației, Negrești Oaș, Arad, Oradea, Cluj-Napoca. Fac aici, mă simt mai mult decât în propria țară, unde ne rătăcim prin atâtea integrări europene, mondiale și de altă natură, încât uneori uităm să vorbim prea mult de ceea ce suntem cu adevărat. Da, reprezint Universitatea Tehnică din Cluj-Napoca, fiindcă noi ne simțim Universitatea de Nord din Baia Mare și ne vom simți de fiecare dată așa, dar în primul rând reprezint Facultatea de Litere, care are specialiști formați pe domenii umaniste, domenii care lucrează cu limba, cu oameni, tot ce înseamnă a fi om, a fi român, a fi european. De ce nu? Pentru că putem să scoatem în afară acestei discuții, acest lucru. Susținerea permanent
de care se bucură Asociația Dacia, este pe drept cuvântul o reiterare a interesului pe care statul român îl manifestă față de comunitatea românească din Ucraina, în special acum când legea învățământului ne-a bulversat spiritele. Dar este și o expresie a disponibilității pentru colaborare cu autoritățile ucrainene. Asistența de care se bucură unica publicație în limba română Transcarpatia, ziarul Apșa, confirmă ideea necesității continuării acestui tip de activități care are drept rol conservarea patrimoniului cultural existent și menținerea unei legături neîntrerupte a membrilor comunității românești cu trecutul lor. Dacă am face și dacă am fi cinstiți și dacă am face o analiză a conținutului revistei Apșa, vom observa că nu cred că există în România o revistă de această factură care să conțină atâtea articole de istorie la modul general, de cultură și civilizație, nu numai referitoare la Maramureș, ci și în general la istoria noastră. Există și am putea discuta, dar mâine chiar despre asta vreau să vă vorbesc. Molotov spunea despre Polonia că este copilul monstruos al tratatelor de pace de la Versailles. Vă rog să vă înfiorați, să conștientizați și să vă imaginați ce au însemnat tratatele de pace de la Paris. 10.000 de delegații la care li s-au exploatat toate defectele și care și-au folosit toate calitățile. 10.000 de specialiști ai planetei sau a fost cel mai mare campionat mondial de diplomatică. Atunci s-a decis așa să soartă. Nu neapărat Averescu a decis-o și nici tratatul din 1916 și nici tratatul din 1939 din Trebolotov și Ribbentrop. Eu aș veni un pic mai încoace și v-aș spune că m-a înfiorat momentul în care Ungaria a aderat la Uniunea Europeană. Ce m-a înfiorat atunci? Ministrul de Externe al Ungariei de atunci, László Kovács, un profesor de istorie, spunea așa: în sfârșit a venit timpul ca națiunea maghiară să trăiască împreună. Și m-am întrebat, oare ce-o fi vrut să spună acest om, pentru că era un istoric care a scos istoria Transilvaniei, vestita și contestată istoria Transilvaniei, ce se ascunde în spatele acestui mesaj. Și noi din 2007 încoace ar trebui să gândim tot așa. După cum a menționat în prelegerea susținută domnul Mihai Opriș, directorul școlii din Slatina, noi, românii transcarpatieni, am fost și om fi, cu sau fără susținerea guvernului României, căci avem o trăsătură unicală de caracter pe care nu mai găsești la românii din Cernăuți, Basarabia sau Serbia. Ne mai certăm, ne mai vorbim de rău unul pe altul, dar la nevoie ne adunăm cu toții și știm să ne apărăm identitatea. Незвичайне свято Миколая провели в початковій школі в місті Собринці, а називалось воно «Трунік 2017», що в перекладі з англійського означає «справжній Миколай». Чим особливе це свято, дізнаєтесь у наступному сюжеті наших колег зі словацької редакції. Миколашку, добрий стрічку, малим саджі, молитвічку, зошу свою. Dobrý stričko Mikuláš v sprievode anielov aj tento rok prišiel k deťom do školy, ale jeho úlohou bolo dary prijímať a nie rozdávať.
Nie však pre seba, ale pre deti žijúce na Ukrajine. Mikuláš pochopil tú spiritualitu, to je toto. Pochopil, že keď akonáhle bude sa starať o iných, bude rozdávať, tak on bude sám rast. To bol jeho vlastne životné krédo. A tak sme vymýšľali s pánom raditeľom, že tak skúsme to a dajme tomu nejaký názov. Tak hovorím, dajme, tak on je Angličan po anglicky, tak dajme tomu, že Trunik, Tru, ozajstný, a Nik je Mikuláš, ako Nikolás. Sa mu páčil ten názov, no a s tým, že poprosíme deti, že by mohli niekoho obdariť na Mikuláša z toho, čo majú naviac, alebo čo majú radi. Novinkou na sviatku bola interaktívna súťaž, ktorej úlohou bolo čo najrýchlejšie odpovedať na otázky súvisiace so životom svätého Mikuláša. Túto úlohu teraz robím možno po 40 krát, alebo 40 rokov. Ešte dávno, dávno som, keď boli naše deti malé, tak som duchovnému otcovi, ktorý je teraz dekan v Sobranciach, som chodil po jeho farnosti a som rozdával darčeky. Potom už som to nejak nechcel robiť, prišli iné povinnosti a teraz, keď ma oslovil už ako sobranský dekán, tak som sa tomu zdráhal. Ale keď mi povedal pointu, že Mikuláš nebude rozdávať darčeky, ale bude prijímať a deti budú dávať, tak tomu som už nemohol odolať. Tohtoročný mikulášsky sviatok na základnej škole v Sobranciach bol obohatený aj kultúrnym programom, ktorý pripravili hostia z Ukrajiny. Deti a mládež z rímskokatolíckych farností v Užhorode a obci Storožnica zarecitovali básne a porozprávali svojim rovesníkom o účasti na projekte Hombre Mundo 2017 v Humennom. Reholné sestry z kongregácie Jezu, ktoré pôsobia na Zakarpatsku, zaspievali piesne a poďakovali za dary pre ukrajinské deti z chudobných rodín. Veľmi sa mi páčil tento sviatok svätého Mikuláša. Veľmi sa mi dobre moderovalo, veľmi dobre a úprimné deti boli tu. Dnešný deň sa mi veľmi páčil a hlavne preto, že bol to iný Mikuláš a na aký sme zvyknutí, lebo teraz sme neboli obdarovaní my, ale my sme odovzdávali darčeky a som veľmi rada, že aj my môžeme nejakým aspoň malým kúskom pomôcť tým deťom, ktoré nemajú vlastne také veci ako my tu. Celkovo duchovné podujatia na našej škole majú hlbokú tradíciu. Tento rok sme to spravili iným spôsobom, a teda sme spravili takého skutočného, ozajstného Mikuláša, a to nielen tým, že medzi nás prišiel Mikuláš v skutočnom ustrojení, svätý Mikuláš ako biskup, ale sme to tak trošku otočili a spravili sme takú benefičnú zbierku pre našich rovesníkov našich žiakov, ktorí žijú na Ukrajine. A teda myšlienkou dnešného podujatia bolo nielen darčeky dostávať, ale v prvom rade vedieť obdarovať toho druhého. Na záver sviatku každý žiak dal do veľkého symbolického koša pripravený darček. Hračku, sladkosť, školské pomôcky a samozrejme kúsok svojho srdiečka. Закарпаття має значний проміжок часу співіснування з ромами. У процентному вимірі ромів в нашому краї більше, ніж в інших регіонах України. Вони ведуть осілий спосіб життя, проте їхня громада і досі не почуває себе комфортно. Чому так і як це вирішити, знають колеги з ромської редакції. Зараз у суспільстві йде погіршення соціально-економічної ситуації. Як наслідок, можливе загострення ксенофобії не лише стосовно ромів, а й до інших представників національних меншин. Варто пам'ятати, що розпалювання подібних настроїв, ворожнечі, свій, чужий, приводить до таких упереджень. Я в вашій області за 5 років четвертий раз. І саме через відвідування ромських поселень. Я відвідувала свій час всі ромські школи, так само була в складі групи народних депутатів, і я як представник уповноваженого з прав людини 2013 року, коли ми проводили виїзне засідання Комітету з прав людини Верховної Ради і нацменшин, де у нас так само були візити до Берегова і Мукачева в ромські табори. Тому, власне кажучи, моє враження не є першим, і я дуже глибоко знаю проблематику,
яка існує на Закарпатті з ромами. На превеликий жаль, роми Закарпатті є найбіднішими, найсегрегованішими. По суті, ті поселення Мукачева і Берега я можу відверто назвати гетто за зачиненими дверима або стіною, якою все населення, більшість населення відокремились, відгородилися від ромів і почуваючи себе таким чином, мабуть, спокійніше. Тобто, коли ми закриваємо очі, вуха і рот, то нам здається, що ми не бачимо і не чуємо про цю проблематику. Але тим не менше вона є. У значної частини ромів немає документів, адже практика показує, що їх відсутність є свідченням того, що вони не можуть отримати державну та медичну допомогу чи оформити право на майно. Відповідно, діти не мають змоги навіть мати свідоцтво про народження. Роми заявляли про те, що 50%, скоріш за все, населення табору залишаються недокументованими, обмежує їх в праві на освіту, на охорону здоров'я, на реалізацію своїх політичних прав, участь у виборі, громадянські права, а найголовніше – право на працю. І, звичайно, що на гідне життя і на гідне ставлення до себе. Подивіться, тепірки треба паспорт, вже, ну, як вам казати, тепірки на роботі треба паспорт. Якщо хоче людина себе устроїти на роботу, а як устроїться на роботі, якщо немає документів? Я хочу, щоб я устроївся на роботі, я зато хочу собі зробити ті документи, щоб я мав із чого жити. Я дуже часто навожу такі приклади, коли чую дискримінаційні такі стереотипні висловлювання на адресу ромів з приводу того, що вони не роби, вони не хочуть мати документи, вони не хочуть навчатися, вони не хочуть працювати і марна справа щось робити. Люди багато років жили в певному колі проблем, обмежені від загального такого суспільства, з певними традиціями, і діти мали певну модель поведінки батьків. Відповідальному батьківству ніхто не навчав. Не говорячи про те, що батьки не допомагають своїм дітям робити уроки, в них немає книжок. Тому що, ну, давайте, я так затягую нашу розмову, але тим не менше, все ж таки вважаю, що потрібно про це говорити, да? Помешкання, яке складається з двох кімнат з земляною підлогою, де проживає 10 дітей, двоє з яких глибокі такі з інвалідністю, ще троє дорослих, без дверей, без вікон. І я маю великий сумнів, що у цих дітей є можливість навчатися гарно в школі і здобувати знання, і потім реалізуватися як громадян. Наше завдання – розімкнути те коло і замкнутості, і відстороненості від ромського населення, а все ж таки напрацювати такі реальні кроки, реальний план, перше, друге, третє, що ми можемо зробити для того, щоб, знаєте, вже допомогти навіть тим дітям, які не винні в тому, що вони народилися тут і зараз, і в цих умовах. Тут, наприклад, поступила зима, діти не мають можливості йти в школу, ну там дітей одівати треба. Ну, так як я була, то теж дуже тяжко було з дітьми. Ромській меншині важко в Україні. На Закарпатті, зокрема, вони живуть понад 350 років, але не відчувають повністю своїх прав. Вони шукають роботу, пробують пробитися через стіну упередженості в суспільстві. Наше завдання – допомогти їм у процесі соціалізації. Передріздвяна акція Святого Миколая з австрійської Штірії стала логічним продовженням благодійної діяльності цілої низки дружніх організацій, чия допомога регулярно надається соціальним закладам Закарпаття протягом останніх 3 років. Супроводжували легендарних героїв наші колеги з редакції програм німецькою мовою. Für 2 Tage kam der heilige Nikolaus aus Österreich nach Transkarpatien, um einige Kindergärten und Schulen zu besuchen und Geschenke unter den braven Kindern zu verteilen. Die erste Haltestelle der besonderen ausländischen Gäste, die vom heimischen Helfer begleitet wurden, war der Kindergarten im Dorf Onokivtsi.
Manche heimische Familien legen sehr viel Wert auf die Traditionspflege. Eine davon ist Nikolausfest. Wunderschön. Die Kinder haben Gedichte und sehr viele Lieder gesungen. Und ich habe sogar bei manchen Kindern feuchte Augen gesehen. Sie waren so mit Herz und Seele dabei. Der Besuch der heimischen, berühmten in der ganzen Ukraine durch ihre Sporterrungenschaften Schule im Dorf Onokizi fiel mit der Durchführung hier der Woche der deutschen Sprache zusammen. Dazu passte der deutschsprachige heilige Nikolaus am besten. Der österreichische Nikolaus vertritt eine Reihe von freundlichen Organisationen, die im Laufe von drei letzten Jahren Hilfsgüter für Transkarpatien sammeln. Regelmäßige Hilfslieferungen erreichen direkt den Bedürftigen. Also erstens einmal möchte ich mich bedanken. Unsere Organisation, die Dachorganisation ist Flamme des Friedens von Familie Habsburg. Dann unter meinem Commander KZUG 21 arbeiten wir sehr viel. Und großen Dank auch an den österreichischen Kameradschaftsbund Neunkirchen-Dunkelstein, wo mein Kamerad und Freund der Nikolaus heute mit war. Dann sehr herzlichen Dank auch an die österreichische Lebensrettungsgesellschaft. Dave Koller ist der Präsident, der hat uns auch sehr viel unterstützt. Und noch herzlichen Dank an die Tiroler Kaiserschützen. Das ist auch so ein österreichischer Traditionsverein. Und der Martin Heitzer heißt er, der hat uns diese ganzen Plüschtiere, Kinder-Teddybären geschenkt, damit wir das hier verteilen können. Und die Kinder haben bekommen auch die Bücher. Die Bücher kommen aus der Volksschule Leoben. Die Schule hat gesammelt und solche Bücher, bei uns in Österreich ist es Tradition eben, die Kinder lesen alle das gleiche Buch und von dort haben wir diese lieben Bücher, deutschsprachigen Bücher bekommen, weil es ist ja hier deutsche Gemeinde auch und die können das natürlich brauchen, die deutschsprachigen Bücher. Und das freut uns. Guten Tag, heiliger Nikolaus. Am zweiten Tag ihrer Schenkungsmission brachte internationale Mannschaft der Nikoläuse Geschenke ins Zentrum der deutschen Kultur Palanok. Ich denke, unsere Kinder, meistens die kleinen Kinder, die werden sich auch so freuen, dass so schöne Geschenke, so große, schöne Bär, haben wir noch nicht gehabt. Und das war Überraschung. Eine wahre Erscheinung war der Nikolaus für Kinder in Pauschinger Kindergarten und für die Schüler der heimischen Grundschule. Die Kinder waren so attraktiv und so glücklich, dass wirklich haben alle, die dabei, gute Laune. Das ist wirklich große Freude für meine Freunde, meine Kameraden und für uns, für unsere Kommando Botschaft des Friedens auch. Дуже цікаво спостерігати за дітьми, котрі щиро дивуються, бо це та категорія людей, які щиро вміють дивуватися. Ну і для мене це була честь працювати у ці дні помічником Святого Миколая, який приїхав з Австрії. Die angenehme Mission des legendären Nikolaus ist erfüllt. Es lässt sich nur seine Glückwünsche zuhören. In der ganzen Welt Friede. Das war das Schönste, was ich der Nikola wünschen würde. Випуск добігає свого завершення. Про те, як і чим живе багатонаціональна спільнота краю, ви дізнаєтесь у суботу з наступного випуску нашої програми. Наразі у мене все, а на вас чекає анонс подій, що відбуватимуться протягом наступного тижня. Гарних вихідних і лише хороших новин. Вісімнадцятого грудня благодійний аукціон в рамках акції «Ялинка добра» Ужгород. 19 грудня – парад миколайчиків. 23 грудня – новорічно-різдвяний концерт хору хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи.